Вітаю вас. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на суботу, 6 жовтня. У студії працює Олександра Балух. Далі про таке. Сталася пожежа, отруєння газом. Оцілити ідею відродження Хуського замку. Зекономити час, оновлення автошляху. Реформа у дії, нова українська школа. Традиційно розпочнемо випуск новин із подій на Донбасі. Минулої доби бойовики 19 разів порушили режим тиші, 7 разів застосувавши озброєння, заборонене Мінськими домовленостями. Двоє українських військових зазнали поранень. Від початку поточної доби окупанти тричі відкривали вогонь. Втрат серед бійців Збройних сил України, на щастя, немає. Про це йдеться у зведенні прес-центру об'єднаних сил. Бойовики вели прицільний вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Схованку контрабандистів відкрили в будинку біля Ніредьгази. 4 жовтня угорська поліція в області Саболч-Сатмар-Берег у приватному будинку виявила велику партію незаконних сигарет – понад 10 тисяч пачок на суму близько 16 мільйонів форентів. Затримали 39-річного чоловіка, власника будинку, а наразі тривають слідчі дії. Правоохоронці з'ясовують, звідки в чоловіка взялася контрафактна продукція з України. На Мукачівщині під час пожежі отруїлися чадним газом троє закарпатців, серед них і немовля. Загорання сталося в ніч із 4 на 5 жовтня в житловому будинку в селі Чумунин. Вогнем пошкоджено стіни будівлі та речі домашнього вжитку. Причини з'ясовували мої колеги, тому далі детальніше. 5 жовтня близько 4-ї години ранку до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у селі Чумунин Мукачівського району. Як стало відомо, горів житловий будинок, де на той момент знаходилися троє осіб. Як розповіли очевидці, молоду 21-річну маму посеред ночі розбудило немовля своїм плачем. На той час вся кімната була вже в диму. На місце загорання прибули вогнеборці 17-ї та 19-ї державних пожежно-рятувальних частин міста Мукачева, а також державного пожежно-рятувального поста села Велика Добрунь Ужгородського району. Дві машини тут стояли пожежні, потім ще третій приїхав, три машини були, то поліція прийшла. Троє вони теж були, і потім швидку. Я коли вийшов, то вже затушили. Якраз повітрювали вже, щоб дим вийшов. То нічим було тут дихати. В кімнаті, де й виникло полум'я, перебувало троє осіб, серед яких немовля. Їх з ознаками отруєння чадним газом швидкою допомогою доставили до лікарні. Та ж нормально, так казати, що треба там позирати дітей цілу ніч, один день. Не знаю, більше ніч. Та я спілую за те, що йду обратно в лікарню. За словами лікарів, станом на сьогодні життю постраждалих нічого не загрожує. Причина пожежі та збитки встановлюється. На Виноградівщині затримали чоловіка, який у теплиці вирощував марихуану. У головному управлінні Нацполіції кажуть, що під час огляду житла, яке належить 30-річному місцевому жителю, виявили 101 рослину коноплі. Там же знайшли і суху речовину, схожу на коноплю, її вага близько 40 грамів. Все вилучили та направили на експертизу. За цим фактом розпочали кримінальне провадження за статтею 310 Кримінального кодексу України, а саме посів або вирощування снодійного маку чи конопель. Для двох дитячих будинків сімейного типу придбають та побутують житло. Таку пропозицію підтримали на засіданні обласної комісії з визначення напрямів та об'єктів, на які буде спрямовано у 2018 році субвенцію з держбюджету на вирішення житлових проблем дітей із незахищених верств населення. Тож дитячий будинок сімейного типу побудують в Ужгороді, а також уже працюють над виготовленням проектно-кошторисної документації на будівництво дитячого будинку сімейного типу у Хусті. Окрім цього, придбають у приватну власність житло для двох осіб з однієї родини, одна з осіб з інвалідністю у Міжгірському районі. І у продовження теми «Батьківщина» завжди допомагатиме людям і захищатиме їхні інтереси. Про це Юлія Тимошенко наголосила під час відвідування Центру соціального захисту в Житомирі. Вона нагадала, що подібні центри за ініціативою партії відкриті вже в багатьох містах та областях України. Там надаються безкоштовні консультації з багатьох питань, зокрема щодо перерахунку пенсій та оформлення субсидій. Голова ОДА обговорив із послом Литовської Республіки перспективи співпраці з країнами Прибалтики. Дипломат Маріус Януконіс прибув на Закарпаття із нагоди відкриття кімнати, присвяченої князю Курятовичу у Мукачеві, та з метою обговорити з керівником області перспективи та напрямки двосторонньої співпраці. Він розповів, що Литва дуже зацікавлена у співробітництві з Україною, зокрема й на рівні регіонів. Підкреслив також, що наші країни мають багато дотичних віг та сторінок історії, які варто вивчати і
цінувати. Дослідження спільної історії буде втілено у спільному проєкті щодо відкриття кімнати князю Курятовичу у Мукачівському замку. У Хості продовжують втілювати в життя ідею відродження Хуцького замку. Вкотре ініціативні люди та кваліфіковані фахівці зібралися разом за круглим столом, аби обговорити поетапні кроки до реалізації проекту. За участі науковців, громадських діячів, істориків, археологів, архітекторів Закарпаття, Києва та Угорщини, місцевої влади і просто небайдужих хустян відбулася чергова зустріч. На засідання круглого столу прибув і генеральний консул Угорщини в Берегові Матяш Сіладі. У Хусті вже вкотре провели круглий стіл по збереженню історичної та архітектурної спадщини замкового комплексу міста. Так ініціативні люди та кваліфіковані фахівці різноманітних інституцій продовжують втілювати в життя велику ідею відродження Хуцького замку. А це науковці, громадські діячі, історики, археологи, архітектори Закарпаття, Києва та Угорщини, місцева влада, духовенство і просто небайдужі хустяни. Власне, вони й обсудили поетапні кроки до реалізації омрійного проекту. На цей круглий стіл, як і на попередні два, це вже третій круглий стіл, запрошені представники фонду «Телеки», який займається подібними роботами в Європі, це угорська сторона, запрошений Тимкович Василь Юрійович, це директор інституту, який робить нам історико-архітектурний проєкт, запрошені представники громадських організацій, зокрема міська рада тільки долучилася до цього і підтримує це. Так сталося, що угорська організація «Відязок» зв'язалася з нами і міською радою і почалася праця в цьому напрямку відновлення Хуцького замку. Тож певну стратегію по збереженню замку, точніше того, що від нього залишилося, учасники круглого столу випрацювали. А передували цьому проведення історичного екскурсу у минуле, яке, до речі, є спільним з угорцями, та численні пропозиції, як зберегти спадщину обох країн і все, що з нею пов'язано. Руїни Хуцького замку не перевершені, однак дорога до них залишає бажати кращого. Я особисто побувала там і можу сказати, що дійти на вершину Замкової гори можна лише у спеціальному взутті. Я, як історик і та, яка вболіває за проект відродження замку, хотіла б звернути увагу присутніх на шлях, який веде до замку. Його необхідно відновити. Представники ж міської влади запевнили, що мають певні напрацювання щодо відновлення Замкової гори, які поки озвучувати не беруться, бо чекають офіційних підтверджуючих документів. Коли ми маємо справу з пам'ятками архітектури і так далі, да, з об'єктом нерухомої культурної спадщини, ми повинні діяти у відповідності до діючого законодавства України і діючих нормативних документів. В даному випадку я чітко бачу ту програму, яка може зайняти, допустимо, перші два роки. Це дослідження пам'ятки її технічного стану на сьогоднішній день з метою виявлення найбільш аварійних сегментів пам'ятки, окремих конструкцій, які на сьогоднішній день ще уціліли. І на основі цих досліджень розробити проєкт протиаварійних робіт. Це для того, щоб зберегти хоча б те, на що на сьогоднішній є. Наступним етапом обов'язково треба буде створити спеціальну організацію благодійного характеру, яка би виключно займалася проблематикою збереження спадщини Хуцького замку. Варто зауважити, що про відновлення Хуцького замку як такого мова не йде взагалі. Це непростий шлях, яким продовжать іти вже наші нащадки. Однак вже після того, як замок стане безпечним, для роботи реставраторів можна говорити про консервацію замкових руїн. В Закарпатській області діє в нас комплексна програма з питань збереження та використання пам'яток культурної спадщини. І щороку з бюджету області на потреби збереження пам'яток виділяються кошти. У цьому році 4 мільйони 400 тисяч було виділено на різні об'єкти. Обласна державна адміністрація дійсно підтримає. Якщо будуть кошти, то певну частину коштів ми готові співфінансувати проведення цих протиаварійних робіт, які необхідно виконати на цій пам'ятці архітектури національного значення. От археологія, вона може зробити тільки свою частину. Це археологічні дослідження певної території. На жаль, ми не можемо зробити все зразу, да? І відновити, ну, зразу прочитати всю землю. Нам треба потрошки, потрошку, все ж таки є такі фактори. І от я бачу вирішення по Хуцькому замку, що студенти історичного факультету Жгородського національного університету, ну, в межах археологічної практики, дійсно би потрошки би рятували би кімнату за кімнатою, дивилися, зазирали в глибини якраз історії і робили би все можливе для того, щоб
допомогти спеціалістам і архітекторам для кінцевої цілі, для того, щоб зберегти цей замок. На засідання круглого столу прибув і генеральний консул Угорщини в Берегові, який також підтримав учасників у всіх починаннях. Гуський замок – це дуже особливий пам'ятник архітектурі, також дуже важен для венгерської історії архітектури і для української, закарпатської історії архітектури для нас всіх. Це, я би сказав, сокровище культури і іскусства. Цілком ймовірно, що вже наступного року на Замковій горі вестимуться розкопки. Однак, чи за участі студентів під пильним оком вже досвідчених археологів, чи когось іншого визначить пізніше. А наразі всі сили робочої групи спрямують на створення благодійного фонду, до якого залучать як учасників, так зацікавлені сторони з України та за кордоном, зокрема з Угорщини. Зекономити час і щопа в напрямку до Мукачева здійснюють капітальний ремонт дороги. Новенький асфальт виклали уже у кількох населених пунктах. Нещодавно ремонт завершився і в селі Велика Добронь. Більше про це у нашому сюжеті. Ремонт дороги Щопа в напрямку до Мукачева триває ще з початку літа. Наприкінці червня вже на окремих ділянках поклали новий асфальт. На даному етапі заплановані роботи по непосередньо цій дорозі М24 до Мукачева. На даному етапі ми пройшли Чаманин, це 5 кілометрів вирівнюючого слою. Зараз ми укладаємо верхній слой дорожнього покриття, ЩМА-20. На даному етапі вже вложили 1,5 кілометра верхнього слою покриття. Спочатку йде регенерація 22 см, це слой основання, потім укладаємо вирівнюючий слой, це мілкозерністий плотний асфальтобетонне покриття. Середній слой 6 сантиметрів і верхній слой дорожнього покриття. Наразі капітальний ремонт завершили і у селі Велика Добронь. Легше доїхати незабаром буде із Мукачева до Чопа. Дорогу у населених пунктах поступово відновлюють. Як бачимо, у селі Велика Добронь уже стоїть рівнесенький асфальт. Проект розрахований на 2 роки. Згідно з планом капітального ремонту дороги М24, асфальтобетонне покриття на черзі мають покласти ще в селах Чомонин, Страбічово, Ключарки та району Паланок у Мукачеві. Вже незабаром краяни зможуть їздити від Мукачева до Чопа новенькою та коротшою на 22 кілометри дорогою. Ішлося про це і у вечірньому ефірі одного з центральних телеканалів. Дорога дійсно дуже важлива, оскільки це короткий путь від Мукачева до Чопа. На 22 кілометри коротше, ніж дорога через Ужгород по М6. Правда. І ремонт цієї дороги став результатом конструктивного співпраці Укравтодора і народних депутатів від Закарпаття Валерія Лунченка, Василія Петьовки і Роберта Хорвата. Іменно по їх ініціативі ця дорога і була вибрана як пріоритет для ремонту в Закарпатській області. Я дуже рад, що жителі області високо цінять цю роботу. Нагадаємо, ремонт центральної дороги Щопа до Мукачева здійснюється завдяки конструктивній співпраці з Укравтодором закарпатських народних депутатів Василя Петьовки, Валерія Лунченка та Роберта Хорвата, які у своїх зверненнях цей напрямок вказали пріоритетним. За їхніми словами, оновлення цього автошляху дасть змогу значно покращити логістику. Під час обшуку у Мукачевця вилучили набої та холодну зброю. Санкціоновану перевірку 28-річного чоловіка провели вчора, 5 жовтня. Як розповідають у головному управлінні Нацполіції Закарпаття, його підозрюють у вчиненні ряду кримінальних правопорушень. Небезпечну знахідку вилучили та направили на експертизу. За цим фактом відкрили провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження зі зброєю. Починаючи з 2021 року, державна підсумкова атестація з математики буде обов'язковою для випускників шкіл. Так вирішила колегія Міносвіти. Атестація матиме 2 рівні складності – академічний та профільний. Також, якщо випускник школи не зможе успішно пройти ДПА, він не здобуде повну загальну середню освіту. Ця норма вступає в дію з 2021 року. Не пізніше жовтня 2019 року Український центр оцінювання якості освіти опублікує для загального ознайомлення демонстраційні зразки завдань із математики. Державні гроші мають йти освітянам, а не газовим аферистам. Закривши махінації влади лише на українському природному газі, Україна отримає додатково 50-70 мільярдів гривень, які можна буде спрямувати на потреби освітян. Про це заявила Юлія Тимошенко під час зустрічі з освітянами Житомирщини. Вона наголосила, що Україні необхідно змінити пріоритети та закрити нечесні фінансові махінації. І це дасть ресурс для забезпечення найважливіших потреб галузі. А до Дня учителя лідерка Батьківщини відвідала і ліцей у селі Студенець, де із учнями та працівниками обговорила проблеми, що їх турбують.
Професійне свято освітян відзначили на Хущині. У місті над Тисою пройшли урочисті заходи напередодні. Традиційно із вітальними словами, нагородами, квітами та концертом. До слова, загалом у сфері освіти тут нараховується більше 1000 працівників, зокрема педагогів більше 600. В Україні вже впродовж місяця учні навчаються за програмою реформи Міністерства освіти та науки. Але вчаться не тільки школярі. Педагогу доводиться прикладати зусиль, щоб підготувати доступну, головне, цікаву програму на урок. Щоб він був і повчальним з одного боку, і цікавим з іншого. Як навчаються діти в Ужгородській школі, що кажуть вчителі та що зробили, аби цю реформу зрештою впровадили, розкаже Тетяна Легеза. А хто знає, хто, які тварини взимку лягають, залягають у сплячку, ручку, ну кажи, ведмідь. Заучування матеріалу та правила у минулому першокласники вже навчаються за принципом нової української школи. Ці першачки на уроках, окрім звичних підручників та зошитів, займаються образотворчим мистецтвом, грають у ігри та дивляться фільми. Маємо ламінатор, маємо принтер кольоровий. Майже на кожну тему я досліджую, на всі теми я досліджую світ, підбираємо матеріал. Сьогодні ми якраз дивимося тему, як зимують тварини. Доросле покоління про таке навчання могло лише мріяти. Батьки можуть спати спокійно. Рівень знань у їхніх чад в жодному разі не погіршується, а скоріше навпаки. Чому у осені холодно? Чому? Тому що менше сонце осінню. Писати вчуся. Учні самі проявляють ініціативу дізнаватись більше про навколишній світ, а це і є основною концепцією реформи. Я навіть вражаюся, що вони знають те, що ще би не мали знати. Мені розказують, хлопчик мені один казав, а чи знаєте ви, що в комашки у мухи 6 ножок, лапок. Кажу, я знаю, а ти звідки? А я дивився за нею. Батьки приходять до школи і навіть не вірять, що ми так багато зробили, вони не бачили коли. То мама каже, що дитина була така на очах, змінилася, подорослішала. Педагог 40-річним стажем Ганна Глагола зміни відзначає позитивними. Хоч і доводиться, розповідає, докладати куди більше зусилля, ніж здається на перший погляд. І це лише, щоб провести один такий урок. Адже він має бути і повчальним з одного боку, і цікавим з іншого. Тому потрібно проявляти і творчість, і винахідливість. Ми вільні, нас трошечки, якби ми підходимо до всього процесу творчо. Робота в групах, змінена програма, і це все додає такого, знаєте, натхнення. До школи прийшли і кілька нових вчителів. Та окрім перших класів, це одна зі 100 шкіл в Україні, де й другі класи так само вчаться по-новому. Дітки працюють у групах. По-друге, у них навчання дуже цікаве. Вони завжди починають з ранкового кола, де мають можливість обмінятися своїми думками, розповісти те, що їм наболіло. Тут виробляється почуття колективізму, вони стають більш творчі, самостійні. Школярі звикають ладити одне з одним, бути добрими та співчутливими, а ще дбайливо ставитись до природи. У Всесвітній день тварин учні цю подію не оминули увагою. Ми вчилися вчора з дітками поводитися з тваринками, ми вивчали причини, чому тваринки бувають безпритульними, як ми можемо їм допомогти. Учільниця обласного департаменту освіти та науки Ганна Собкова розповідає, для впровадження нової української школи пішли десятки мільйонів гривень державного бюджету та кошти з районів, щоб закупити шкільні автомобілі та засоби для впровадження реформи на місцях. Коли Закарпатська область отримала у грудні місяці 42 мільйони гривень із державного бюджету, ми ці кошти пропорційно поділили по всім районам і містам, відповідно до кількості учнів. Наші райони також мали кошти. Ці кошти – це невикористана освітня субвенція з попередніх 2017 року. І переважна більшість районів залишки цієї освітньої субвенції також направили на покращення матеріально-технічної бази нової української школи. Педагоги пройшли тренінги, щоб підтягнути навички та знання для навчання по-новому. Дехто з них, хто отримав сертифікат, прийняв геть протилежне для себе рішення. Були й такі учителі, котрі, навіть отримавши сертифікат про проходження курсів підвищення кваліфікації, по завершенні цього навчання прийняли для себе рішення і пішли на пенсію. Вони сказали, що вони не зможуть осилити те, що вимагає нова українська школа.
Але, говорячи про нову українську школу, не можемо не згадати і про свято. Кожну першу неділю жовтня працівники освіти відзначають День вчителя, яке було ініційовано ООН для привернення уваги їхньої ролі в суспільстві. Вчитель – це не тільки фах, а й покликання бути учнем, порадником, другом та наставником. Бажаю кожному вчителю, дошкільнику, людям, які працюють в галузі професійно-технічної чи вищої освіти, щоб цей день і кожен робочий день ви отримали задоволення від своєї роботи. Найбільше я хочу, щоб професіоналізм кожного мого колеги оцінювався належною заробітною платою. І на старання вчителів школярі, звісно, відповідають взаємністю. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у підсумковій програмі «7 днів» уже в цю неділю? Дивіться далі. Проти закриття станції чи бути вантажним перевезенням? На заробітки за кордон – причини кадрового голоду. Відкриття пунктів швидкої допомоги – оновлена мережа. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балог. До зустрічі.